Проєкт реконструкції однієї зі шкіл в обласному центрі увійшов до переліку ініціатив, котрі можуть бути реалізовані за кошти Державного фонду регіонального розвитку у 2022 році. Йдеться про ЗОШ номер 19 в Ужгороді, де зараз через відсутність необхідних умов запроваджене двозмінне навчання. Реконструкція цього навчального закладу зі збільшенням місць до 450 учнів дасть можливість стабілізувати навчальний процес у звичному режимі. Проєкт відповідатиме усім критеріям програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». На реалізацію ініціативи заплановано майже 19 мільйонів гривень. Співфінансування забезпечила громада. Розбудова освітнього простору області – один зі стратегічних напрямків роботи облдержадміністрації та територіальних громад.